Про основні аспекти реформування вищої освіти в Україні розповів заступник міністра Ігор Стадний на зустрічі з викладачами і студентами у ЖНУ з 2020 року. Міністерство освіти і науки змінює підхід державного фінансування закладів вищої освіти. Якщо попередня система базувалась виключно на кількості студентів-бюджетників, то зараз державні кошти будуть розподілені між університетами за формулою, дивившись кращими результатами діяльності, отримають більше фінансування. Результати діяльності, в якій ми ділимо дві групи – група якості і група політична. Група якості складається з трьох показників. Два з них вже працюють, один буде запущений в 2021 році. Перший показник – це обсяг надходжень, який університет має від бізнесу на замовлення для дослідження і міжнародних грантів, теж дослідницьких. Міжнародні рейтинги. Якщо університет потрапляє до міжнародного рейтингу, це міжнародна репутація, це робота з іноземними студентами, це міжнародні партнери. Хто входить в міжнародний рейтинг, той отримує збільшене фінансування. І третій показник, який запрацює з 2021 року – це зайнятість випускників. До уваги братимуть на факт роботи за спеціальністю застосування рівня кваліфікації вищої освіти випускника. До другої групи показників належить регіональний коефіцієнт, масштаб. Чим більше університет, тим більше фінансування, що стимулює заклади об'єднуватися, а також контингент студентів. На одного студента технічних, технологічних, природничих спеціальностей держава виділяє на 60% більше фінансування, ніж на одного економіста, управлінця, правника, гуманітарні спеціальності і так далі, і так далі. І це є, по-перше, абсолютно справедливо з точки зору витрат, бо технічні спеціальності природничі тягнуть за собою більше витрат, ніж суспільні гуманітарні. А також тут є чіткий економічний стимул вкладатися в технологічні спеціальності. Наступний крок – фінансова автономія університетів. Планують зняти всі обмеження, всі кошти, які матиме, виш тратитиме на статутну діяльність, до прикладу, право на відчуження майна, оренди. Участь у спеціальних підприємствах, університет, інтелектуальна власність плюс бізнес тощо, а також це й автономізація оплати праці, хто краще працює, той і більше зароблятиме. Та вже цього року Ужгородський національний університет отримав майже на 22 мільйони гривень більше, ніж минулого року. Загалом 17 університетів отримали збільше фінансування на понад 15 мільйонів. Вступники будуть платити на третині спеціальностей, не на всіх, а лише на третині спеціальностей, підвищену ціну на контракт в порівнянні з тим, що вони платять зараз. Держава на сьогоднішній день на одного студента-бюджетника виділяє вдвічі більше, ніж контрактник платить за свій контракт. В екстремальних випадках – втричі більше. Відбувається процедура субсидіювання навчання контрактників за рахунок бюджетних коштів. Тому що контрактники навчаються в тих же самих групах, що й бюджетники. Диплом один і той самий. Торкнулися навчання іноземних студентів. Зокрема, аби їх не втратити, треба розсилати електронні запрошення, уникати зловживань посередників, фальсифікації результатів здачі кроку тощо. Щодо перспектив, то наразі у пошуку міжнародних позик на приблизно 3 мільярди гривень на оновлення обладнання наукових лабораторій та їх сертифікація. Це дасть можливість орієнтуватися на замовлення сусідніх країн і заробляти університетам на цьому кошти.